Чи вони помічені всі? Вони помічені, щоб коли вони будуть ходити, щоб серед них не затусувалися якісь провокатори, хоч вони і знають, але через те, що ага. темна пора доби і відповідно, щоб було. А бачите, в мене зразу закралась підозра, може це вони? Знаєте, ні, ні, от навпаки. Стоїть поліція, от ага. з ними поговорили, поліція це сказала, що... Це що за молодь? А, це різне, я бачу все, різні. Це батальйон Донбас Україна, ось двоє тут пішло. Тут декілька тусов. Різні люди, ну, Майдан. В ці дні тут хто хочеш. Да, чому ви прийшли сьогодні? А я звук Прямо ставлю, але мене сюди поліція не пустила, хоча якби цей... Це вже якби третя моя акція, де я ставлю звук сьогодні, але от машину не пускають. Але я буду, скоріше, їхати, коли вони вийдуть за периметр. І звучити то своє. Дякую. Тільки що на громадські кинули прямий. Котєпов, вон прибули в камеру. Де? Ось.